Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене моєму досвіду отримання водійського посвідчення. Всі ми знаємо, що Канада дуже велика держава і, в принципі, з досить таким серйозним холодним кліматом, тому без автомобіля тут має бути досить таки важко. І це правда. Я вже неодноразово розповідала в своїх попередніх відео, що коли ми приїхали до Канади по міграційній програмі 5 місяців тому, це був грудень, і всі кажуть, що цієї зими погода просто аномально холодна була. В принципі, і весна зараз не досить тепла, як ви бачите. То, коли ми приїхали, було мінус 30, були такі циклони дикі, що ми були просто в шоці. Ми дійсно не мали змоги вийти на вулицю, тому що мінус 30, мінус 35, вітер, маленькі діти, ну, ви самі розумієте. Але не будемо відволікатись, тому давайте до теми. Отже, скажу одразу, що буду розповідати про свій досвід. Знаю, що спочатку, щоб отримати права тут, вибачте, да, за права, посвідчення, я думаю, ви мене пробачите за ці деякі дедоліки. Але, щоб їх отримати, треба в ідеалі мати українські права. Це не означає, що вам не потрібно буде здавати теорію та практику, це вам все одно це потрібно буде здавати, незважаючи на те, що у вас є міжнародні, не міжнародні. Якщо у вас права отримані, наприклад, в якійсь європейській країні, то, да, можливо, вам це, якби вони... Не треба буде здавати, треба буде просто їх там верифікувати і вам видають тут нові. Але якщо ви там це в Англії, Франції чи якихось таких, да, розумних країнах. Якщо ви з України, Росії, Казахстану, Білорусі і так далі, тобто, да, країн колишнього СНД, то вам 100% треба буде здавати все по нові. Але це не так страшно, це довго. В мене було, по крайній мірі, тому у вас, можливо, буде швидше. Отже, головний пункт – це то, що я зрозуміла з свого досвіду, що якщо у вас права більше 2 років назад видані в Україні, тобто у вас, так би мовити, да, от дата видачі ваших прав на своїй оцій пластиковій штучці вказана, наприклад, там 2019 рік, то все ок. Так би образно мовити, да. Тому що якщо у вас менше стажу, то вам не можна буде здати відразу після теорії практику. Тому що тут треба пройти від однієї категорії до іншої, щоб пройшов якийсь період. Тобто, по-перше, ви одразу будете отримувати клас 7, це Learner, це GDL. Тобто, це та категорія, яка зумовлена тим, що ви якби новий. Новий водій, тобто ви, у вас немає досвіду, ви не можете впевнено керувати і так далі. Тобто в цій категорії ви можете керувати автомобілем лише в тому випадку, коли поруч з вами буде сидіти досвідчений водій, в кого є фул 5-та категорія. Тому самі розумієте, якщо з вами буде поруч сидіти чоловік з українськими правами, це буде порушення, тому що в нього не 5-та фул, в нього просто українські права, які ще дійсні, наприклад, дати 90 днів, дійсні ваші українські будуть права. Тому, я вже казала попереднє відео, вам бажано здавати, звісно, по черзі. Один здав, потім здав інший. Тому що буде такий оцей період, 2-3 тижні, коли ви будете на льонерських, да, правах. Той, хто здав теорію і ще не дочекався верифікації досвіду і ще не має права здавати на практичний екзамен. Тому в цей час бажано, щоб хтось інший був з родини з правами. Він може в цей час... возити цю родину, куди треба. Тому, мій основний пункт, якщо у вас взагалі не було прав з України, ви зразу не приїдете і не сядете тут за кермо, якщо навіть здате. Тому що вам треба бути, якщо я знаю, є варіанти отримати швидше, ніж 2 роки, це закінчити школу. Да? Якщо ви тут закінчите водійську школу, то я чула, що можливо швидше. А так, в теорії ви маєте здати теорію, потім, по-моєму, рік чи два ви маєте прокататися з досвідченим водієм 5-ї фул-категорії, і тільки після того ви маєте здавати вже теорію, вибачте, практичні, да, навички, і після цього ви вже можете отримати, або, опять же, повторюсь, можете отримати 5-й GDL, як я отримала, або отримати 5-й фул. Різниця в Альберті, підкреслю, спробую спочатку сказати, да, що це Альберта. Різниця в чому, що якщо у вас 5-й GDL, як у мене, наприклад, да, після практики, то ви не маєте змоги бути вчителем, да, для того ж класу 7-го, і ви не маєте вживати алкоголь, тому що тут, в принципі, алкоголь вживати можна, якщо у вас фул, да, там якісь є проміли, я не пам'ятаю, але якийсь там бокал пива чи вина ви можете без проблем вжити, і все буде ок, тобто ніхто вас за це не буде ніяких штрафних санкцій.
Тому мої дії були, да, як коли я зрозуміла, що мені вже підпирає, здавай, вже підходить кінець мого 90-денного, да, сроку, коли я маю їздити, можу їздити на своїх українських правах. Ми пішли в звичайне реджестрі, да, туди, коли ви ходили, коли оформлювали ці health card, коли у вас будуть, якщо якісь ще питання, але в принципі все, що ви будете по-перше робити, це health card. Якщо ви вже машину купили, наприклад, то ви також будете туди йти, ви будете її реєструвати, в цих реєстрах ви будете отримувати ці ваші plates, да? Тобто ці ваші номерні знаки. Їх там видадуть вам за 5 хвилин, я також відео знімала, як ми купляли машину. Тому ви туди приходите, просто даєте свої права, я дала свої українські, в мене ще вони були того образця, да? Коли видавали там, напевно, 50 років чи наскільки, тобто вони не рожеві ще були. Ось, тому я, на мене ще були міжнародні права, я зробила, я вважаю, що це було просто, не знаю, ми зробили, то зробили, але я вважаю, що вони особо нічого нам не допомогли. Тому співробітник звіряє, щось там заповнює якісь форми, і ви йдете на комп'ютері, це треба, не треба нічого заздалегідь там бронювати, якісь апойнтменти робити, нічого треба, ви просто приходите. Там зазвичай в кожному реджесті 2-3 комп'ютери стоїть. Ви прямо там сідаєте. Я знаю, що можна вибрати на різних мовах. Тобто я здавала на англійській, тому що мені було простіше, тому що я всі ці, да, правила вчила на англійську. І трошки, може, якось, не знаю, не дуже розумно, але я от, знаєте, завчила, що от всі ці якісь терміни, да, ось вони на англійській так, навіть там ці якісь аварійки, hazard lights і так далі. Тобто я це знала англійською. Мені здається, якщо б мені це перевели на українську або російську, я б трохи, да, підвисла на деяких питаннях. Тому мені було зручніше здавати вже на тої мови, якою я вчила. Вам, ви можете спитати, вам мають там переключити, да? Тобто я чула, що можна здавати іншими мовами. Там їх небагато, але я думаю, російсько-українська має бути. Ось, тому ви сідаєте там до 30 питань, це було давно вже, але, по-моєму, 25 дозволяється правильно. 26, по-моєму, вже все, вже ви не здали. Верніше, 5 помилок дозволяється, 6 вже ні. Або 4, 5, ну десь, в общем, 5 помилок, 5-4 помилки можна. І саме, що мене врятувало, це те, що можна, да, от, пропускати. Тобто ви одне точно знаєте робити, ну, як завжди, теси, да? Тобто, зробіть лише спочатку те, що ви точно впевнені, тому що у мене, знаєте, коли ви, вроді, впевнені, все робите, окей, вірно, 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 це якось тебе підтримує. Але я зрозуміла, якщо б я ті, що я не впевнена була спочатку, не пропустила їх, да, все-таки наобум щось ляпнула, і я б побачила, що там ерор, ерор, то в мене був би теж ерор, і я б почала б нервуватися. Тобто, спочатку не хвилюйтесь, пропускайте все, що там є, робіть лише ті, що ви 100% впевнені, а вже залишаєте потім ті. Потім по третьому кругу ви, звісно, що вже їх не прогоните, але, в принципі, вже потім ті, що ви під питанням, да, більше шансів, що ви вірно відповідаєте, коли вже бачите, наприклад, у вас 15-20 вже вірних, да, тобто ви вже окей, молодець, вже ті, що залишилися, буде вам простіше морально здати. Тобто це моє таке, я знаю, що воно мені допомогло, да, такі мої досвід мій. Тому ви здали, я з першого разу склала цей іспит, все було ок, я прийшла, мені виписали таку як бумажку, да, яка підтверджує, що я можу прямо зараз, наприклад, сісти, якщо мене є, повторюсь, да, п'ятий фул якийсь товариш тут збоку, то я б могла б з ним їхати. Але в мене його не було, я, звісно, їхати не могла. Ось, але він сказав, що чекайте, там через 2 тижні вам прийде сама ось ця картка, да, пластикова, тобто саме водійське посвідчення. Я сказала, що я хочу підтвердить, верифікувати, да, зробити verification of my experience, да, з України, тому що в мене ось права, бачите, в мене права там видані в якомусь, не помню, там, 13-му році, наприклад. Ось, в мене не було ніякої справки про мій досвід, тому що я знаю, що багато і на страховку потребують цю справку, ми її не знайшли не в колишньому МРЕВ нашому, ніде, в Україні нам її не дали, тому я сказала, що от, дивіться, в мене от на правах написано, в мене права вже там 8 років, будь ласка, я хочу, там є такий exemption, да, ви, якщо будете читати на alberta.ca, там є оце всі exemption, тобто ви просите, щоб ви оце підпадали під цей exemption, а вони все знають, ви просто скажете, я хочу verification of my experience driving, да, ось в мене там такий досвід і так далі.
Він там починає щось оформлювати, якісь бумажки свої, ви щось платите за здачу, я там ще забула, сказала, не дуже дорого. Ось, і він вам каже, окей, ну забирає ваші українські права, міжнародні, все, що ми видали. Тобто, якщо він вам видав вже канадські права, там, неважно якого класу, він ваші українські забирає. Тобто, ви про це подумайте, багато, я знаю, розумних людей роблять таке, що якби вони, типу, загубили, да, одні, а інші не залишились. Але це, ну, таке, не знаю, це... Не можу там радити, не радити, але щоб ви знали, що ваші українські забирають. Я знаю, що коли читала, що можливо запросити, щоб їх вам вернули. Але я не знаю, що ви здадете потім українські, тому що по закону написано, що ви не має, людина не має права, да, от, мати при собі два якихось посвідчення водійські. Тобто має бути якесь одне. Ось українські здали, канадські вам видали. Ось потім він сказав мені чекати 2 тижні. Я чекала 2 тижні. Через 2 тижні я прийшла особисто, тому що по телефону мені сказали, що мені нічого не можуть сказати. Я прийшла особисто, мені сказали, що так, ваш досвід верифікований, так, ви маєте, правда, більше, ніж 2 роки. Тому мені не треба чекати, да, оце рік-два кататись там лише там з кимось. І ви можете здавати вже екзамен. Можете обирати full, можете обирати GDL. Різниця в чому? GDL – це підкатегорія льонера, да? Тобто це такого новачка. Екзамен буде ваш в 2 рази коротше. Тобто це буде 30 хвилин, починаючи від того, як ви прийшли на реєстрацію в реєстрі, і закінчуючи тим, що ви вже заїдете на парковку в це ж реєстрі вже після екзамену. Фул буде година. Тобто, зрозумієте, да? Якщо ви впевнені в водії, окей, можете здавати. Але я ж кажу, різниця лише в тому, що вам просто не можна буде вживати алкоголь, ви не будете вчителем для когось, у когось сьома. Тобто, я, в принципі, вирішила не ризикувати, і я пішла на GDL. Ось, коли ви... А, ще забула сказати, ще під час цього теоретичного екзамену вас прям там на місці... Там в куточок сфоткають, звісно, і вас ще прямо там в куточку перевірять ваш зір. В принципі, не складно, да? Кажуть, що можна брати з собою там контактні лінзи і так далі, якщо ви носите. Там будуть, звісно, да, там різні на увагу, з якого боку там моргає щось, чи бачите ви ці цифри. Тобто, в принципі, ну, більш-менш зоровий екзамен. Ніякої медкомісії не треба, я знаю, що... Не буду точно, але, по-моєму, після 70 років, то все ж таки треба буде якусь медкомісію пройти. Якщо до, то ніякого медогляду не треба, лише от такі провірка зору. Ось, потім, значить, мені кажуть, іди на екзамен. Я вибираю GDL, приходжу знову в реєстрі, це бронюється все онлайн. Зараз це дуже просто. Раніше, кажуть, навіть от рік назад було дуже з цим проблематично, тому що реально записатись на цей екзамен, на драйвінг-тест, треба було за 3-4 місяці. Тобто, ви розумієте, записався, не здав, завжди чекає ще 3-4 місяці. Тому зараз кажуть, що це передали якісь комерційні, да, такі ряди, скажімо так, і це все на комерційній основі, багато цих екзаменаторів. В принципі, проблеми нема. По крайній мірі, тому що в Калгарі, в Альберті проблеми нема зовсім. Тобто, ви хочете сьогодні здати, відкриваєте це, да, сторінку веб-сайта, вагон цих слотів, тому не питання. Ось, тому за це можете не хвилюватись, якщо там хтось буде лякати, що ой, там це треба дуже багато чекати, не треба багато чекати, все окей. Ось, вибирайте реєстрі і можете здавати. Багато хто людей бере Brush Up Lesson, це називається, да, 2-годинна така, скажімо так, да, тренувальна така їзда по місту з інструктором. Це не екзаменатор, це інструктор, тобто він не буде у вас приймати екзамен, в якому разі це інше зовсім, просто при автошколі. Ось, я брала такий екзамен, мені також порекомендував знайомий, але не можу сказати, що задоволена, тому що, по-перше, мене зразу забрали, да, і тебе там забирають і привозять туди, куди треба. Мене забрали з дому, і ми повезли попереднього мого товариша, що був переді мною, тобто ми повезли взагалі в інший куток Калгарі. Ми там каталися майже годину, тобто це 2 години, $100, щоб ви розуміли. Да, екзамен коштує 90, тобто екзамен дешевше, ніж цей Brush Up Lesson. Ось, і я якби каталась по Калгарі в іншому районі, хоча я розуміла, що мені треба кататися, да, навкруги свого реєстрі, тому що там є спеціальні маршрути, але моя інструкторша не сказала мені цей маршрут, хоча я знаю, що деякі кажуть, да, і вони вас будуть ганяти по тому маршруту, по якому буде екзамен. А це ж ви розумієте, це вже
інша справа. Ось тому я цю інструкторшу більше не брала, хоча не можу сказати, що вона погана, але якось ну не зайшло мені. То я вирішила, що чекати, піду сразу здавати. 90 баксів дешевше, лучше перший раз не здам, так вже зрозумію, де косячу. Ось, то в принципі, я дуже задоволена, тому що перший раз я пішла, я розуміла, що я йду не здавати, а я розуміла, що я йду просто зрозуміти свої помилки. В принципі, так було і на ділі, я, звісно, що у мене був фейл, я не здала, не склала цей екзамен, але підкреслюю, щоб здати, треба набрати не більше 75 поінтів. Тобто, у них є така форма, можете навіть пошукати в інтернеті, є така форма, ви там бачите, тобто там за кожне ваше порушення вам дається якісь бали. Є перелік автоматичних фейлів. Тобто, якщо ви там, ну, звісно, зробили якусь дуже таку, да, серйозну помилку, грубу, там не пропустили, да, людину, не пропустили якусь там машину, да, або наступне стали, або якщо там ви перешкоджали рух, тобто там автоматичний фейл, вас, звісно, ніхто поперед екзамену не скаже, все, товариш, давай, до побачення. Але ви вже зрозумієте, да, що після того, як ви скласти, вам екзаменатор все розповість, що ось у вас був такий автоматичний фейл. Тобто, після першої моєї спроби зрозуміла, що я набрала не 75, якби бажано було максимум, да, щоб дало мені змогу пройти, я набрала 90. Ось, але мені це дуже допомогло, тому що конкретно мені екзаменатор сказав, ось тут, пані Олено, ви там дуже широко взяли вправо, ось тут ви там те зробили, ось тут те. Тобто я зрозуміла, що ага, тобто конкретно да, якісь такі нюанси, да? Тому будьте дуже, не знаю, будьте дуже уважні до того, що він вам скаже. Тому що, наприклад, мені да, от в чатах я дуже багато читала інформацію, там казала, да, от, наприклад, ви звертаєте наліво, ліворуч. І вам треба без вказівки інструктора, екзаменатора звернути вправо. Я почала так робити. А він мені каже, що ти робиш? Я кажу, ну, я думала, треба, да, як у нас, типу, ліву смугу зробити свободно для тих, хто там хоче обігнати. Він каже, ні, ти робиш тільки те, що я тобі кажу. Тобто за це вже я зразу. Я почала нервуватись, я пропустила цей playground zone, це зразу автопорушення, тому що playground zone, це там, де треба їхати лише 30, і не дай Боже, трохи більше. Тобто в мене це вже був автоматичний фейл. Потім знак стоп, не знаю, розказую, тому що ну, для мене це воно коштувало, мені ж кажу, 90 баксів ще. Тобто на знак стоп, да, можна зупинятися прямо перед самим знаком, якщо, звісно, що немає стоп-лінії. І я, як ото, знаєте, зупинялась перед знаком, але було мені ще там метра два до перехрестя, тобто я ще потім викатувала, ще раз видивлялася, в общем, було таке, що що попало. Це мені так казало, роби так, да? Я так і робила. Він мені каже, ти неправильно робиш, каже, треба зупинятися не перед прям знаком. Ну, я повторю, якщо нема перехрестя, нема crosswalks, да, цього пішохідного переходу, якщо нема стоп-лінії. Тобто ти не зупиняєшся перед самим знаком, ти зупиняєшся вже прямо-прямо, вже от прямо вообще, от коли вже тобі видно, тоді ти зупиняєшся, всім відомий рахунок, да, 1, 2, 3, повний стоп, але ще потім ти їдеш. Тобто в мене це такі були нюанси, там я там 10-15 балів нахваталась, просто цей фейл да, мій на нервах, на моїх, на playground zone, я, звісно, що не здала. Але я була довольна, тому що я зрозуміла, де я косячу, і я вже другий раз пішла вже довольна. Ось, я буквально на другий день записалася на другу здачу, він там і сказав, що, каже, все нормально, ти нормально їздиш, іди на наступний день на повторну перездачу. Я пішла, вже старалась їхати на стопи, зупинялась, вже пішоходів пропускала, ну, в общем, все робила, як мені здавалося, ідеально. Але потім було опять те, що я не змогла не накосячити, це те, що коли я стояла на перехресті, світлофор, зелений знак, треба було не просто стояти, да, і зустрічний рух пропускати, щоб завернути ліворуч. А я стала і стояла, а треба було не стояти, а мені вже там почали, знаєте, там довольні товариші сигналити ззаді. Треба було виїхати на дорогу, обов'язково колеса прямо, ні в коєму разі не наліво. І просто чекати, да, вже потім закінчувати свій маневр. Тобто з-за цього, з-за того, що мені товариш почав там робити, то я завалила екзамен, він поставив автоматичний фейл, тому що я обстракт трафік, да, тобто я заважала
дорожньому руху. Тобто просто з того, що я чекала тут, а не виїхала посеред дороги. Тобто це мені була моя друга 90-доларова спроба. І на третій раз я вже, звісно, вже була вчена, я вже всі стопи. Хоча балів в мене було, я ж кажу, по другій спробі лише 20 балів. Тобто я від'їздила ідеально. Це лише за цієї автоматичної спроби, що мені почали товариші ззаді возмущатися, то я оце із-за цього я не здала. Тому третій раз я вже була, я ж кажу, я вже зрозуміла повністю всі свої нюанси. Я забронювала на пізно ввечері. Також дуже раджу здавати. Ну, це розуміло, да? Не зранку, не ввечері, там 6. Тому що тут час пік не в 7, як у нас в Києві. Да? Тут час пік такий, rush hour у них 4-5-6 годин максимум. Тобто в 7 тут уже набагато трафік менше, тому лучше, краще здавайте або зранку на вихідні, там 9-10 ранку, або в 7:30. От я здавала 7:30, тут вже реально вас по цим вулочкам повезуть, там не людей, не машин, тобто вам не буде цих от якихось непотрібних, да, машин на дорозі, тому я вважаю, що це ідеальний час. Ось тому, в принципі, третій раз я вже здала, третій раз я вже приїхала, окей. І коли я прийшла, мені також дали цю бумажку, сказали, що все, чекаю вже свою карточку. Ось тому це був мій досвід отримання посвідчення. Не знаю, сподіваюся, можливо, звісно, що чоловікам буде простіше, або є і жінки, які дуже добре їздять. Я ж кажу, що тут, в принципі, їздити не важко. Да? Тобто багато доріг, перехрестя, світлофору. Це, звісно, як на мене, простіше, да? Ніж там якісь вузькі вулочки, де ти там треба проїхати. Але тут є багато своїх нюансів. Обов'язково ці шолдер-чеки. Ну, я вже думаю, що всі, хто планує здавати, вже дивилися не лише це відео, да, дивилися багато. Ви всі знаєте, що це шолдер-чеки, це мотиляння головою на кожному перехресті, при кожному, да, вашому маневру, коли ви міняєте полосу. Тобто ви не просто там, да, mirror, signal, shoulder check, це закон, це фраза, яку треба робити. Тобто mirror, signal, shoulder check, а потім, коли ви ще раз перестраєте, вже коли ви реально виворачуєте колеса, ви ще раз треба робити shoulder check. Тобто ви реально при повороті направо, ви завжди не просто, да, там, в дзеркало, ви дивитесь завжди у це ваше інше дзеркало, тому що там має бути, може, верніше, бути якийсь велосипедист або пішохід там, чи ще хтось. Тобто ви при кожному маневрі ви постійно мотиляєте головою, реально. При кожному там, да, перехресті, який ви проїжджаєте, навіть якщо ви, у вас є перевага руху, да, то ви все одно робите якесь трошки таке притормажування, ви все одно дивитеся прямо отак, щоб він бачив, що ви головою мотиляєте. Це дійсно, це, ну, здається трохи дивно, але це так і є. Ось, тому що він відмічає, чи ви робите всі шолдер-чеки, чи ви робите оці всі сейфті-чекси і так далі. Тому це обов'язково робить. І також тут є трохи нюансів, да? Тобто нема тут такого знаку, як головна дорога, да, як в Україні. Тобто, ну як це головної дороги нема? Нема. Нема головної дороги, є просто або, да, багато знаків стоп. Тобто там у всіх є, як то каже, да, кортесі інтерсекшн. Тобто хто перший, той і їде. Коли 4-way, 3-way, там багато стопів, тобто там же хто перший, той приїхав. Або якщо там, ну звісно, у когось стоп, в когось нема, або в когось... Це уступі дорогу знак. Тут багато є знаків, такі самі, як у нас, але багато і нема. Тобто, я ж кажу, головна дорога нема. Так само поворот на красний, на червоний, вибачте. Тобто, в нас це може бути зелена стрілка, да? Тут такого нема. Тут можна, якщо у вас красне, червоне світло, ви просто під'їжджаєте, ви можете завернути направо. Якщо нема знака, який це забороняє, заборонного знаку. Тобто тут є такі нюанси, да, ви, звісно, покатаєтесь, ви зрозумієте, і вам буде вже простіше. Але в ідеалі, я ж кажу, я зрозуміла, що мені було простіше взяти, здати раз-два екзамен і дешевше, ніж брати інструктора. Але я кажу, я, в принципі, в Україні не дуже багато їздила. Я їздила, але в мене були такі, да, невеликі, тобто я не дальнобійник, скажімо так. Ось, тому, в принципі, ось такі мені давали настанови, я даю вам їх вже в свою чергу на своєму досвіді. Сподіваюся, що вони вам допомогли. І бажаю вам успіху на дорозі, на екзамені і всюди. Бувайте!